громадськість Волині оповіла тим, що Волинське обласне управління лісового та мисливського господарства, далі управління, нещодавно очолив керівник Олександр Платилівка. Працюючи на керівних посадах на підприємствах управління, він зловживав службовим становищем і є фігурантом корупційних оборудок у галузі з нанесенням збитків підприємствам, якими керував. У стані алкогольного сп'яніння у громадському закладі 02.10.2006 року вчинив напад на працівника міліції, бив та душив його за рукою, який знаходився там, виконуючи службові обов'язки. Перевищивши повноваження 10.12.2012 року, стріляв з рушниці по автомобілю у ГАЗ. А 15.03.2014 року був у компанії, яка автомобілем збила людину та після цього не оказала їй допомоги. Вище зазначені факти широко відомі громадськості Волині, тому призначення Олександра Кукова голови Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства викликало помітне соціальне збурення серед лісівників та громадськості краю. За рішенням 36-ї сесії Волинської обласної ради від 14.08.15 року зазвучена на сесії інформації по вище призначеним фактам надіслані звернення до президента України, прем'єр-міністра України, міністра аграрної політики та продовольства, реквізити письма з додатками на 12 аркушах по фактам зловживання, з проханням провести перевірку по наданим матеріалам та до голови Державного агентства лісових ресурсів України. Представники громадських організацій 17 та 18 серпня зустрічались з головою Державного лісового агентства лісових ресурсів України Олександром Ковальчуком з питання звільнення Олександра Ковальчука з займаної посади. Вони довели до відома посадової особи інформацію про зловживання, корупційні діяння та кримінальні вчинки Олександра Ковальчука. Проте Олександр Ковальчук з посади звільнений не був. У зв'язку з викладеним громадськість вважає, що Олександр Ковальчук скомпрометував себе як посадова особа, має особисті якості, які несумісні з виконанням обов'язків на керівних посадах у Волинському лісовому та мисливському господарстві, не може приймати участь у конкурсах на визначення кандидатів для призначення на керівні посади у галузі. Виходячи з зазначеного, Громадська рада при Волинській ОДА вимагає негайного усунення Олександра Ковальчука від виконання обов'язків голови Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства.